фоні це хлопці, які зараз по ротації, зараз продовжують охороняти порядок в місті Києві. Це молоді хлопці, які були призвані рік-півтора тому. Вже встановлено, що вибух був бойових гранат РГД. Поранено багато людей, близько 70 людей госпіталізовано зараз. На жаль, деякі з них в критичному стані, і, на жаль, є інформація, що вже є загиблі. Впевнений в тому, що є відеоспостереження Верховної Ради, і ті люди, які кидали, хто робив провокації, хто використовував ці гранати, будуть найближчі часи затримані і будуть відповідати за законом. Зараз медики, київські медики роблять все для того, щоб врятувати життя хлопців, тому що декілька з них знаходяться в критичному стані. І я впевнений в тому, що все те, що відбувається, деякі політики, не політики, політикани, які з одного боку наголошують, що вони піклуються за країну, насправді її руйнують отакими діями. Так, стоп, ого!